Привіт, вільні люди! Дуже рада вас вітати на нашому 4-му практикумі, в якому ми будемо робити ось таке кольє. Воно може бути трошки коротше, трошки довше. Зараз ви побачите, як я його спущу. Ось, бачите? Я спеціально обирала такий виріб, в якому є багато замкнених мотивів, і ваше завдання навчитися робити оцю сцепочку, оце закриття замкнених мотивів. Тому дивіться по собі, можете зробити менше, можете довше. Зауважу, що якщо ви новачок у фриволіте, почніть з безкоштовного курсу, посилання є в описі. Тепер ниточка. Це не найкращий варіант для плетіння, це є бавовна з люрексом, але я обирала між тим, що я хочу, і тим, що буде видно на екрані в записі. Все ж таки я працюю для вас, тому я обрала таку ниточку. Дивіться, також я взяла бісер, отакий золотистий, і схема. Схема дуже проста. Всі кільця в нас однакові, і між кожним піко в нас лише 5 подвійних вузлів. Різниця тільки в тому, що на деяких кільцях у нас є бісер. Бачите, я позначила 3 крапочки або 2 крапочки. Майже всі кільця, окрім 2-го і 5-го, містять 2 бісеринки, а 2-е і 5-те містить 3 бісеринки. Ви можете взагалі плести без бісеру, але якщо ви вирішите його додати, все ж таки майте на увазі, що вам постійно прийдеться рахувати, скільки бісеринок набрати на кожну квіточку, тому що там є трошки різниця. На першу квіточку я набираю 14 бісеринок моїм улюбленим способом за допомогою голки і тоненької ниточки. На перше кільце у мене йде лише 2 бісеринки. Я їх знімаю з човника, отаку лишаю біля мізинчика і починаю плести перше кільце. Ниточку ховаю поміж першими 4 вузликами. Ви це вже вмієте робити, але все ж таки я хочу першу квіточку проплести разом з вами, щоб, можливо, у вас якісь питання будуть виникати, то щоб вони не виникали, щоб ви все бачили, як я роблю. Так, це вже другий вузлик у мене. Кінчиком човника ховаю нитку. Перші оці вузлики старайтесь затягувати якомога міцніше. Просто я вам брала таку складну ниточку, що мені це робити важко. Ниточка з люрексом, вона досить капризна. Так, 4 вузлика, і я можу обрізати оцей кінчик, що залишається. Дивіться, ріжте обережно, щоб не пошкодити плетіння. Тепер я доплітаю 5-й вузлик, і дивіться, не затягуйте його дуже міцно, тому що між 5-м вузликом і попереднім не має бути великої різниці по розміру. Тепер я буду робити піко, яке в нас буде з'єднувальне, і саме за це піко ми потім будемо закривати наш замкнений мотив. Тому, будь ласка, приділіть йому увагу, щоб воно у вас вийшло охайненьке. Воно не має бути велике, воно має бути маленьке. Але таке, щоб зручно туди проходив гачок, тобто тримайте баланс. Тепер я плету 5 вузликів до верхівки кільця, і на цій верхівці у мене має бути 2 бісеринки. Так, 5 вузликів, 2 бісеринки просуваю. Тепер ще 5 вузликів. Бачите, попала ниточка поміж бісеринками, то треба поправити. 1 вузлик і ще 4. Трошки про ниточку. Я не рекомендую брати ниточку з люрексом, просто я хотіла саме такий колір. Мені дуже подобається сполучення бежевого і золотистого люрексу. І до того ж ниточка світла, вам буде дуже добре видно плетіння, тому я обрала її тільки із-за кольору. Але в роботі вона не зручна. Так, роблю піко з'єднувальне і доплітаю останні 5 вузликів.
ниточка дуже сильно крутиться, і це є недобре, тому що вона перекручується під вузлами і кільця виходять нерівні. Зараз я вам покажу, як воно закручується. Бачите, прямо вузли закручуються в сторону, всерединку. І це є недобре. Якщо раптом у вас така ниточка, яка крутиться, просто постійно відпускайте човник на декілька секунд для того, щоб ваша ниточка розкрутилася. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Так, виправляю вузлики мої, і все одно, бачите, ниточка закручується ведуча. Це є недобре, дівчатка, недобре. Закриваю кільце, пальцями розпрямляю мої вузлики, щоб все було рівномірно. Добре-добре тако розімніть. Так, міцненько затягуємо. Ну, начебто непогано. Для плетіння наступного кільця мені потрібно 3 бісеринки спустити з човника. Ось я їх забираю. Вам прийдеться, дівчатка, постійно звірятися зі схемою, щоб ви розуміли, в якому місці ви знаходитесь, тому що у нас там далі будуть такі кільця, які взагалі будуть без бісеру. Це є з'єднувальні кільця. Моє друге кільце містить 3 бісеринки, я звірилась, спустила їх і тепер розкручую човник перед плетінням. Дивіться, як він крутиться. Я постійно це робила, просто постійно, поки плела, тому кажу, ниточка така незручна. Так, починаю плести друге кільце. Перший вузлик роблю близько до першого кільця. Це є важливо. О, бачите, вже закручується. Та що ж таке? Так. П'ять вузликів. Перераховую. І тепер ось це піко приєднуюсь. Якщо вам незручно зробити це човником, беріть гачок. Я, бачите, справляюсь через раз. Так, зворотний вузлик є. І ще 4 вузлика до верхівки кільця, на якому у мене буде 3 бісеринки. Бачите, вже видно, як ниточка закручується. Я спеціально акцентую вашу увагу, тому що вибір нитки – це дуже важливо. Так, проплела 5 вузликів, просуваю 3 бісеринки до верхівки кільця, ось вони. І доплетаю ще 5 вузликів. Тут дуже важливо постійно поправляти. Отак. 3 бісеринки. І тільки потім має йти вузлик. Прямий зворотний. І ще 4 вузлика. Знову розкручую. Це я, бачите, ще пів кільця не проплела, а вона вже так закрутилася, ця нитка. Якщо її не розкручувати, то все плетіння вийде нерівним. Так, є. О, і тут вже вона мені закручується. Роблю з'єднувальне піко і ще 5 вузликів. Так, є. В нас має вийти 5 вузлів з'єднання, 5 бісер, 5 з'єднувальне і 5 вузлів. Перерахували, закриваємо кільце. Ось така штучка в нас вийшла. На першому кільці 2 бісеринки, на другому 3. Тепер на кільці номер 3 в мене є 2 бісеринки. Дивіться, в цьому місці уважно слідкуйте, куди йде ваше плетіння, щоб ви потім приєднувались саме до цього піко, а не до попереднього. Таким чином я плету всі кільця, приєднуючись до потрібних піко, і вже зустрінемось з вами на закритті. Ось дивіться, я сплела 5 кілець.
Тут у мене по 2 бісеринки, тут по 3. І плетемо 6 кільце, приєднаючись до цього піко, а потім вже будемо робити закриття нашого мотивчика. Так, починаємо плести 6 кільце, на ньому у мене 2 бісеринки, зараз біля мізинчика, ось до цього піко маємо приєднатись. Тут нічого складного, все як зазвичай. Перший вузлик робимо близько до попереднього 5-го кільця. Плетемо 5 подвійних вузлів фриволіте. Так. Є. Тепер приєднаємось до ось цього піко. Тут нічого складного, все як зазвичай. Є. Тепер нам потрібно зробити зворотний вузлик. Так. Робимо. Ще 4 вузлика до верхівки кільця. Другий, третій, четвертий, 5. Посуваємо 2 бісеринки, ось вони, і доплітаємо ще 5 вузликів до нашого з'єднання. Зверніть увагу, дівчатка, як у мене ходить мізинчик і безіменний пальчик. І постійно перевіряю, щоб ниточка всередині кільця ходила. Так, проплели 5 вузликів. Перед закриттям знову розкручую нитку, щоб вона мені не заважала. І тепер самий відповідальний момент. Нам потрібно приєднатися в ось цьому місці. Бачите? Для цього я мотив перевертаю від себе. І тепер ось це піко гачком буду робити з'єднання. Але у нас дуже маленьке піко, і ми його так з вами не перевернемо, як я вас вчила. Ось дивіться, якщо б ми перевертали, ось так нам потрібно було його викручувати. А це незручно, тому що воно малесеньке. Бачите? Насправді в такому випадку вирішувальним є, в якому напрямку ви будете вводити гачок, в якому напрямку пройде оце з'єднання. І я вам зараз покажу ще більш геніальний спосіб з'єднання замкнених мотивів. Увага! Гачок вводимо знизу вверх, але не перехрещуємо так піко таким чином, тому що воно малесеньке. Нам його перехрестить наша ниточка ведуча, яку ми витягнемо. Дивіться, витягуємо ниточку на низ і гоп! І від себе її відкидуємо. І наше маленьке піко, бачите, само по собі перехрещується. Все. Геніально. Витягуємо ведучу ниточку на пальчик. І далі все, як ви вже вмієте. Просуваємо човник у петлю. Випрямляємо ведучу ниточку, перевіряємо, щоб вона ходила обов'язково. Зворотний вузлик закріплюємо. Доплітаємо 4 подвійних вузлика. Є. Отако відгинаємо назад мотивчик, випрямляємо кільце, подивіться, піко не перевернуте, закриваємо наше останнє 6 кільце, випрямляємо вузлики пальцями, дивіться, все добре спрацювало. І тепер нам потрібно з'єднати між собою перше і останнє кільце. Для цього я обрізаю приблизно 15 см ниточки, просуваю кінчик у перше кільце і роблю петлю таким чином, щоб вона у мене пройшла у
основу першого кільця. Ось так протягаю у петельку і роблю так, щоб оця ниточка зав'язалася у мене в основі першого кільця. Ось так. Прям притискаю дуже добре. І затягую. У мене утворюється вузлик. Так, стягую дуже добре. І перший мотивчик готовий. Ще я хочу з вами проплести другий мотивчик, показати, де я буду приєднуватись. А саме приєднуватись буду в перше і в шосте кільце попереднього мотивчика. Починаю плести другий мотив точно таким самим чином. Але ось тут в місцях з'єднання у мене вже є по 2 бісеринки на попередньому мотивчику. Тому набираю тільки 10 бісеринок для наступного мотивчика. І плету перші 2 кільця таким чином, як ми робили і в першому. Нічого нового нема. І на третє кільце, яким ми будемо з вами приєднуватись до першого мотиву, я плету третє кільце вже без бісеру, тому що тут у місцях з'єднання вже бісер є. Тому дивіться, бісеру нема на третьому кільці. Починаю плести до місця з'єднання, доплела. Тепер дивлюсь уважно, де у мене кільця, до яких я буду приєднуватись. Ось вони з 2 бісеринками. Перекладаю таким чином. І тут мені потрібен вже гачок, тому що кінчик човника не пройде у мене між бісеринками. Тому гачком дістаю, заважає цей кінчик. Так, гачком дістаю ведучу ниточку на себе. Так. Ну, тобто тут нічого складного нема, робимо просто звичайне з'єднання. Приєднались, добре виправляємо місце з'єднання. Бачите, щоб бісеринки були не під з'єднанням, а щоб вони красиво-красиво лежали на піко. Так, ниточка ходить у нас між вузликами. Робимо зворотний вузлик, закріплюємо з'єднання і проплітаємо ще 4 вузлика до наступного з'єднувального піко. Так, приєдналися, бачите, як воно в нас вийшло. Закриваємо кільце. І тепер нам потрібно зробити ось сюди ще одне з'єднання. Так само це кільце я плету без бісеру. Отак будемо приєднуватись. Спочатку в це піко, а потім ось сюди. Так. Доплела до місця з'єднання і так само за допомогою гачка приєднуюсь. Тобто, дівчатка, тут головне просто не заплутатись, набирати бісер чи ні, і в яке саме кільце попереднього мотивчику ми приєднуємося. Так, зворотний. І доплітаємо кільце до кінця. В принципі, оце і все, дівчатка. Доплели до кінця, закрили. Наступні кільця ми вже будемо плести з бісером. І зустрінемося з вами ще на закритті мотивчика. Хочу ще раз вам показати, як робити закриття замкнутого мотиву без перехрещування піко. Як зробити так, щоб ниточка, яку ми витягуємо, щоб вона сама
робила оце перехрещення, яке потім нам допоможе отримати рівне піко. Так, тут я показую, що мені потрібно набрати 3 бісеринки. Я проплела, бачите, вже мотивчик, і мені лишилося за піко приєднатися. На останньому кільці у мене буде 2 бісеринки, не забуваю їх набрати. Доплили до місця з'єднання, дивіться, мотивчик від себе перевертаю. Поближче підсуваю піко, до якого потрібно приєднатися. Гачок знизу вверх. Виводимо ниточку ведучу між попереднім кільцем і кільцем, з яким працюю, отак між ними, на себе. І тепер від себе. І ось саме цей рух нам перехрестить піко, бачите? Тепер накидаю на пальчик петлю, а далі все, як зазвичай, просуваю човник, випрямляю піко з'єднувальне. О, маємо перехрещення, бачите? І тепер наша ціль доплести останнє кільце. Зворотний вузлик, ще 4. І закриваємо. Випрямляємо мотивчик назад, опускаємо останнє кільце. Бачите, і наше піко розпрямляється. Чудеса. Обережненько, обережненько закриваємо. У мене так крутиться нитка, дівчата. Мушу постійно поправляти. Так, затягую. Розпрямляю вузлики пальцями. Далі все таким чином, як ми вже робили, обрізаємо ниточку і кінчик нитки зав'язуємо на вузлик навкруги основи першого кільця у нашому мотивчику. Отаким чином. Серединку квіточки. І тепер плотненько затягуємо, щоб ниточка в основі кільця сховалася прям дуже добре під вузлики. Є. Все, дівчатка, тепер плетемо потрібної нам довжини. Я ще хочу показати, як я робила кутовий мотивчик. Мені потрібно, щоб моє плетіння розвернулося вверх. Тепер дивіться, якщо з'єднання у мене пройде ось в цьому місці, 4 і 5 кільце, у першому і 6 я буду приєднувати наступні мотиви, а внизу у мене лишиться кільце 3 і 2 з 3 бісеринками вони мають бути. Бачите, різниця в чому? 3 бісеринки має бути на 3 і 2 кільці. В принципі, оце і є вся різниця. Тому дивіться, кутовий мотивчик має по 3 бісеринки отут внизу, на 3 і 2 кільці. І ще хочу вам показати, що робити, якщо у вас закінчилась ниточка прямо посеред мотивчика. У мене отака случилась історія прямо на моєму кутовому мотивчику. Тому у мене тут мозок був постійно в напрузі. Дивіться, що я роблю. Я намотую на човник нову ниточку. Донабираю потрібну мені кількість бісеру. Мені лишилося 2 кільця, тому я добираю тільки 4 бісеринки. Кінчик продіваю попереднє кільце. Ховаю його, бачите, в основі попереднього кільця, у мене воно 4, і починаю плести так, як би я починала повністю плетіння. Тобто кінчик я просто ховаю під вузлами. Тут для вас немає нічого складного. Просто досить незручно той момент, що кожне кільце потребує якоїсь мозкової активності. Ти маєш розуміти, в якому місці плетіння ти знаходишся, 2 бісеринки тобі потрібно набрати 4, і оця вся історія.
кінчики ці всі, ти маєш про них пам'ятати. Наприклад, це кільце в мене ще й з'єднувальне, тому я його плету без бісеру. Так, виправляю мотивчик, щоб він у мене не попав всерединку. Тобто, мало того, що я їм ввожу нову нитку в роботу, я ще мала не забути приєднатися до попереднього мотивчику і плести його без бісеру. Бачите, аж 3 моменти я мала тримати в голові. Наступне кільце в мене буде закривати мій замкнений мотивчик. Так, тут я відрізаю попередню ниточку, яка в мене з попереднього човника, так можна сказати, лишилася. І дивіться, що я роблю. Я починаю плести нове кільце, але перед тим я маю спустити потрібну кількість бісера. В моєму випадку це 2 бісеринки. І щоб оця ниточка, так би мовити, не висіла у мене, я її оплітаю. Ви все бачите, розказувати це важче, ніж показати. Оплітаю її навкруг основи 5-го кільця. Просто, щоб вона не висіла, тому що вона у мене тягнеться аж з 4-го кільця. Воно у мене було останнім. Так. Бачите? Опліла навкруги 5-го і все. Тепер буду цей кінчик ховати під 6-те кільце, яке у мене виявляється ще й останнім у цьому мотивчику. І так само я тримаю в голові аж 3 моменти, що мені тут потрібно. Перше, заховати кінчик нитки. Для цього я дуже туго плету перші 4 вузлика, наскільки це можливо. Так, ось я зробила закриття мотиву. Бачите, що в мене вийшло. Тут 3 бісеринки, тут я не набирала бісер, тут по 2. Все, і тепер ось сюди я буду приєднуватись, ось сюди, мої наступні мотивчики. Давайте я вам ще раз покажу. Так, ось моє попереднє плетіння. І ось в 5-те, а потім в 6-те кільце я буду приєднуватись спочатку сюди, а потім сюди. І таким чином моє плетіння розвертається вверх. Це робити не обов'язково, можете плести по прямій, але я хотіла зробити отакий куточок. І кількість мотивчиків я так само на око збільшувала. У мене їх вийшло 11. Все. Я доплела. Отака краса у мене вийшла. І перед тим, як вшивати намистинки, я вирішила моє плетіння намочити з надією, що воно хоч трошки у мене розпрямиться. Допомогло. Не дуже, але допомогло. Намочила і висушила. Ось що я маю. Так сталося, що у мене 11 мотивчиків і лише 9 перлинок потрібного розміру. Тому в кутових мотивчиках я буду вшивати маленькі отакі перлинки, а у всі інші буду вшивати вже перлинки діаметром 6 мм. Дівчатка, процес дуже легкий, воно може виглядає складно, але все дуже легко. Як бачите, беру мою улюблену голочку, з її допомогою протягаю намистинку на кінчик, який ми залишали після плетіння мотивчика. Бачите, розмір підходить. Тепер я дивлюся, з якого кільця виходить ниточка, щоб закріпити її рівно навпроти, щоб намистинка йшла рівно. Не пришиваю, а тільки обкручую основу кільця плотненько. І хочу ще зробити такий вузлик. Так само, дівчата, я не прошиваю, я просто голочкою обвожу навкруги, обкручую. Інакше би моя голка подвійна, з подвійною ниткою просто би не пролізла там. Так, обкрутила вузликом і тепер проходжу в намистинку ще раз. Голочку стараюсь притискати до верха намистинки, так само, щоб вона не прошивала попередньо просунуту ниточку, а проходила поруч.
Дуже легко все проходить. Ще раз вирішую обкрутити в цьому місці основу кільця. Так. Обкручую. В мене, бачите, вузлик виходить. Затягую міцненько. І тепер я роблю одну хитрість. Перед тим, як просунути третій раз, я беру мій улюблений клей ПВА, буквально краплиночку. До речі, китайський клей я більше не використовую, тому що він жовтіє з часом, дівчатка. І оцією краплиночкою ПВА обережно промащую ниточку на приблизно 5-6 мм, тільки на таку відстань, що буде ховатися під намистинку. І все. Після цього я голочкою проходжу ще раз у намистинку. Притискаю кінчик голочки до верха намистинки, щоб вона не прошила попередні ниточки, щоб вона легенько пройшла. Так, вже трошки туго йде, але проходить. Все. Витягнула ниточку. У мене це вийшло тричі я її протягнула. Все буде залежати від розміру отвору у вашій намистинці. Відрізаю ниточку. І, дівчатка, це все. Таким чином я прошиваю всі мої мотивчики. Роблю зав'язочки. На сьогодні мої улюблені. Це отакі. Дівчатка, ви можете зробити прямий чокер, ви можете зробити окремі мотивчики квіткові і надіти їх на ланцюжок вже металевий готовий. Можете зробити браслет, можете зробити кулончик. Ваше головне завдання – навчитися робити закриття замкнених мотивів. Ось дивіться, як буде гарно, якщо це буде браслет, правда ж? І буде дуже гарно, якщо це буде просто прямий чокер. Не котовий, а прямий. Я маю велику надію, що вам сподобалось. Маю надію, що цей практикум допоможе вам оволодіти навиком закриття замкнених мотивів. Дівчатка, якщо у вас виникли питання або вам щось не зрозуміло, будь ласка, питайте в коментарях. Всіх люблю, всім па-па!